Я вітаю всіх. Я хочу зробити досить коротке відео відносно етичних норм, які повинні бути у людей, які прислухаються до моїх думок, вважають за потрібне прийняти участь у конгресі, вважають за потрібне долучитися до боротьби, долучитися до спротиву і все таке інше. Ви всі чули девіз, який гасло, який дуже багато разів ви чули десь, да? Він вже може набрид. І ви чули про те, що починати треба з себе. Але це саме той момент, коли починати треба з себе. Треба позбавитися звички брехати. Це перше. Треба позбавитися звички маніпулювати. Це коли хтось сказав сіре, ви це сіре, бо вам так більш подобається, щоб принизити людину або звести на нівець його аргументи, ви це сіре починаєте називати білим або чорним, в залежності від того, що вам треба зробити, да? І заявляєте, тепер ви чули, він це назвав білим або, наприклад, чорним. А людина насправді сказала сіре. Будь ласка, зверніть на це увагу, це дуже важливо. Багато людей поводять себе так. Ви вже бачили, я сподіваюся, я запустив скріншоти розмови з однією людиною. Багато людей поводять себе так, начебто вони роблять якусь велику послугу тим, що вони пропонують свою участь в конгресі. Ці люди, я хочу нагадати багатьом людям, які займають таку позицію, це не є якась проплачена акція протесту. І ніхто вам ніяких бенефітів за це або грошей пропонувати не збирається. І не треба робити вигляд, що я прийшов сюди, бачите, я навіть за безплатно, да, за безкоштовно до вас прийшов. Ні. Приймати участь у конгресі, як я вже заявив, за виключенням проросійських, просепаратичних, прокорупційних сил, може будь-хто завгодно. Але участь у конгресі – це не є ваше право виключне, це є ваш привілей. І вам може бути відмовлено приймати участь у конгресі, і не тільки за вашими політичними поглядами, а також за ваших етичних стандартів. Повторюю, етичні стандарти українського націоналіста – це щирість, люб'язність, чесність, повага до думки іншої людини і багато чого іншого. Якщо хтось думає, що він поїде на конгрес для того, щоб просто пропихувати своє кулібинське бачення чергового городського сумасшедшого, то цього не буде. В конгресу, де зберуться люди адекватні і люди дії, на це не буде часу. Трибуни цієї площадки ніхто нікому надавати не збирається. Ідіть в своє рідне місце, там є у вас головна площа, да? Головний якийсь майданчик, і там продовжуйте займатися тією маячнею, якою ви займаєтеся вже багато років, ну, судячи по результатам вашої діяльності. Добре? А на конгрес збираються люди дії, люди здорового глузду, люди, які прагнуть жити в чесному суспільстві, в сучасному суспільстві, в суспільстві здорового глузду. Тому, будь ласка, не треба робити закидонів, що ви там, що хтось за вами тут буде бігати. Місця обмежені. І навіть, якщо треба буде ці місця в два рази скоротити, але працювати з якісним людським матеріалом, значить ці місця буде скорочено. Якщо треба, буде лише 120 присутніх на конгресі. Буде треба, буде присутнє 30 на конгресі людей. Немає ніяких квот, щоб зробити це легітимним або нелегітимним. Не можна сказати, що якщо буде 5, то це нелегітимний, а якщо буде 5 тисяч, то це легітимний. Нагадую тому, хто не знає, організація українських націоналістів було засновано на конгресі, в якому приймало участь всього-навсього 29 делегатів. І це змінило історію України. Тому, будь ласка, я рекомендую дуже багатьом попуститися з ваших олімпів, які ви собі там набудували, і дивитися на ці речі з іншої точки зору. З точки зору, а чи я маю достатньо кваліфікації етичного виховання,
щоб навіть бути присутнім на цьому конгресі і працювати, плідно працювати з іншими людьми, брати на себе цю відповідальність. Бо я, як депутат першо, не депутат, я вибачаюсь, як делегат першо Національно-українського конгресу, я повинен бути прикладом, прикладом етичних норм, а не перетворювати будь-яке обговорення, з'ясування, у кого які геніталії, якого розміру, в кого який рівень освіти і кого треба там присмикнути або закрити рота. Знову, ви або плутаєте з якоюсь радянською партократією та їхніми звичками, або ви плутаєте з якимись імперськими замашками людей з колишньої Російської імперії. Це в них такі так звані етичні стандарти є. І все таке інше. Тому я прошу звернути увагу на цей фактор. І я до цього питання більш повертатися не збираюся. У мене на це немає часу, наснаги та енергії. Повторюю, людям, які хочуть принести нове суспільство, старе лайно, цього не буде. Конгрес є цим фільтром, є цим бар'єром. Тому я людям дуже сильно, в яких є такі думки, рекомендую сфокусуватися на ідеях, а не на інших людях. Бо обговорювати інших людей – це, будь ласка, це поза моєю сторінкою та інтелектуальною власністю у Фейсбуці, це поза сторінками Конгресу, це поза межами місця, де буде проходити Конгрес, це поза діяльністю закордонних частин УПА і майбутніх легіонів УПА, про мобілізацію котрих буде оголошено і який буде відбуватися процес розбудови. І якщо мені хтось скаже, якщо ти будеш мати такі високі стандарти, то в тебе взагалі нікого не буде, я думаю, що ви помиляєтесь. Я думаю, що 40 мільйонів та 5 мільйонів за кордоном, 45, а то більше мільйонів українців, я наберу 5 тисяч людей, які відповідають найвищим категоріям етичних норм. І саме ці 5 тисяч людей змінять історію України. На цьому дякую за увагу і дуже вірю в те, що мій меседж буде зрозумілим.